Я завжди говорив про те, що всі рішення я приймаю Прозоро, але я думаю, що багато хто з вас міг побачити, що, ну, скажімо так, коли переходить до до голосування до дій включається якась інша логіка. Деякі депутати говорили, що вони не мали можливості ознайомитися з кандидатурами на посади кандидатурами в членів виконавчого комітету. Я хочу нагадати, що всі кандидатури пройшли, по-перше, в комісії міської ради, де депутати мали можливість зустрітися, переговорити. Після того я збирав погоджувальну раду з керівників фракцій і депутатських комісій. Це фактично по два представника від кожної фракції. Які також тут були присутні всі кандидати до складу виконавчого комітету на пропозицію задавати питання, сказали, що питань ніяких нема, все хорошо. А коли прийшло до голосування, ви бачите, що була можлив, ну, було намагання зірвати цей процес? Говорять про те, що, от бачите, от прийняла міська рада, так чудово пройшли земельні питання, бюджети, вся решта, я насправді дуже цим. Тішуся і пишаюся, це означає, що міська рада, виконавчі органи готують на сесію проекти рішень, в яких немає корупційної складової, в яких немає ще якихось там негативних елементів. Інакше б ці рішення не проходили. Інакше б це був величезний колод, скандали, і все решта. Це означає, що ми вирівнюємося. Це означає, що не попадають на сесію вже так, так звані земельні шкурняки. І я розумію, і просто хочу наголосити громаді, що насправді питання виконавчого комітету це не просто якесь кадрове питання. Це питання найголовніше, тому що деякі сили ставлять собі завдання зробити, ну, скажімо так, взяти реванш, не вийшло на виборах міського голови, значить, треба зробити виконавчий комітет, який буде працювати так, як це будуть вирішувати в партійних офісах. В цій ситуації я би. Ну, Переконаний, що не треба перетворювати Чернівецьку міську раду на Верховну Раду, не треба пробувати зробити якусь коаліцію по коаліційному принципу, по квотному принципу, призначати е, заступників міського голови, керівників комунальних підприємств. Я цього не допущу, тому що це втрачається керованість містом, і партійні інтереси почнуть переважати над інтересами громади, над е, інтересами е, над, над справою, власно кажуть, прозвучали від колег. Після, скажімо так, цього голосування за виконком, чи точніше, не голосування про те, що необхідно сідати, домовлятися. Я готовий сідати, домовлятися. Ми зустрічатися будемо при представниках засобів масової інформації, при громадських активістах, при майбутніх кандидатах в члени виконавчого комітету. Я інших форматів домовленості не приймаю, не сприймаю. В нічих машинах кататися не збираюся. По ресторанам сидіти розписувати. Посади теж не збираюсь. Зустрінемося і будемо обговорювати, як будемо далі жити, які є претензії до конкретно до одного чи іншого члена виконавчого комітету.